Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 400 000 розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про українські перспективи в небі. Ну і про те, що пише видання Більд німецьке. Нібито Україна, і я не хочу в цьому сумніватися, Україна хоче поставити Путіна на коліна за допомогою стратегії далекобійних ударів по критично важливих об'єктах у Російській Федерації. Це не моя фраза, це фраза, яку винесло видання Більд. Причому там автором цього тексту є Ніко Ланге, і це справді військовий експерт. Точніше, вони посилаються в цій публікації на Ніко Ланге, хоча він теж є одним з авторів Більд. Підключаємо до розмови гостя, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. З нами на зв'язку. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Ну, давайте дійсно почнемо з публікації у виданні Більд. Що це за таке формулювання, що Україна хоче поставити Путіна на коліна? Ну, звісно, стратегія далекобійних ударів, ми їх споглядаємо. Я у суботу переглядав окремий подкаст наших колег з Української правди для того, щоб вони там описували, що саме в який день було уражено на території Росії протягом останнього місяця. Так от, для того, щоб просто скласти список, їм цей список був довжиною в 3 листочки А4. Тобто серйозний документ вийшов за об'ємом. І от, власне, далекобійні удари, оці всі діпстрайки, от те, що сказав військовий експерт Ніко Ланге на Мюнхенській безпековій конференції, що Росія ледве може відбити ці атаки, що призводить до значного порушення російської військової логістики. І це має більше військового сенсу, ніж очікування на фронті початку російських м'ясних штурмів, і у довгостроковій перспективі очікується перелом у війні, якщо Україна зможе продовжити свої дальні атаки на Росію. Як ви це оцінюєте, чи не занадто оптимістично? Почнемо з минулого року. За 2024 рік Україна здійснила понад 7 тисяч ударів по території Російської Федерації, і більшість цих ударів здійснювалися за рахунок власного озброєння. Тобто ми кажемо про наші діпстрайкерські дрони, які на кінець року вже могли не тільки працювати, наприклад, на двигунах внутрішнього згорання, а й активно вже працювали на реактивний цязь. Знов-таки давайте зазначимо, що цей рік почався з вже як мінімум 2 масованих обстрілів Російської Федерації. І було удари по понад 11 регіонах. Тобто б'ється по заводах, б'ється по нафтобазах, б'ється по ключових питаннях логістичних, які дозволяють Росії вести бойові дії. Ну, таки треба зрозуміти, що такі удари, як удари по заводу в Таганрозі, призводять до втрати можливості виготовляти або там ремонтувати, обслуговувати літаки Ту-95 МС. Удар по Казані – це втрата спроможності там виробляти або знов-таки там ремонтувати якісь компоненти для літаків стратегічної авіації Ту-22 М3 та Ту-160. Також треба зазначити, що все це, зрозуміло, що це не означає, що завтра вже перестане літати стратегічна авіація, хоча вона і так вже на ладан дишить, тому що суттєво скоротився ресурс цих літаків за рахунок активного застосування в бойових діях. І я би сказав, що в принципі ми це побачили, коли останній масований обстріл з боку Російської Федерації по території України здійснювався малою кількістю літаків Ту-95 МС. Тобто це вже каже про певні прогалини в спроможності забезпечити такі масовані удари за рахунок крилатих ракет. Але ворог готувався, ворог розумів про це і тому активно розвивав напрямок масштабування виробництва саме безпілотних систем. І я би сказав, що тут ми теж не просто так дивимося на це. Сьогодні вночі був удар по складах нещодавно вночі, був удар по складах в Орловській області, де було знищено чергова партія шахедів, тобто це зменшує знов-таки кількість застосування. Давайте пригадаємо удар по Брянському заводу Креві, який виробляє велику кількість мікроелектроніки. І тут я би сказав, що в принципі у Росії є всього 6 заводів, які займаються виробництвом мікроелектроніки, яка
поступає потім в подальшому військову техніку. Знову таки треба називати про Білорусь, яка теж має 2 заводи основних, які зараз активно постачають велику кількість мікроелектроніки до Росії для того, щоб вона потім потрапляла безпосередньо вже в зброю. Але підсумовуючи, насправді стратегічне значення цих ударів полягає в тому, щоб ослабити Росію зсередини, тому що знову таки почнемо з того, що відсутність достатньої кількості засобів протиповітряної оборони, яка була переміщена на територію тимчасово окупованої України, і там або знищена, або працює і заважає нам, наприклад, працювати авіаційною складовою, може призвести до того, що ворог почне відтягувати деякі системи протиповітряної оборони, розраховуючи на спробу захистити, наприклад, Московську область. Тому що до цього ми бачили удари здебільшого в напрямку Алабуги, Казані, тобто ми кажемо про прикордоння України. Нещодавно здійснювалися удари по Московській області, по Москві безпосередньо намагалися працювати. Знову таки, давайте пригадаємо, що Субмікрон, Елвіс і Субмікрон – це заводи теж з мікроелектронікою, які знаходяться в Москві. Додатково там є тактичне ракетне вооруження, яке виробляють ракети Х-59, Х-69, якими зараз активно працює Російська Федерація з тактичної авіації. Тому цілі насправді дуже багато. Я би сказав, що Росія або буде витягувати протиповітряну оборону безпосередньо з території України для того, щоб захистити свою територію. Але і в цьому випадку слушно було би зауважити, що на початок повномасштабного вторгнення Росія могла забезпечити лише 40% стратегічних об'єктів захистом системи протиповітряної оборони, тобто суттєва втрата. Додатково неможливість великої кількості виробляти засоби протиповітряної оборони. Знову таки, повертаючись до заводу в Брянську, коли була знищена можливість електропостачання заводу, і завод цілий тиждень не міг випускати продукцію, і від скільки було втрати потенціалу заводу. Тому тут насправді я хочу зазначити, що тут, скоріш за все, навіть не на коліна, а більш складна форма знущання буде над Путіним. Приниження, да, тому що насправді тут треба зрозуміти, що логістична складова в перспективі суттєво втрачає Російська Федерація логістичну складову, і це призведе до того, що ми побачили, коли війська близько підійшли до Києва. Тобто ми побачили те, що вони залишились без будь-якого озброєння і не могли працювати. Але знову-таки давайте повернемось до болючих питань. Це активне застосування систем протиповітряної оборони на лінії прифронтовій, тому що це не дозволяє нам якісно працювати авіацію і посилювати їх, наприклад, вже можливою роботою літаків F-16. Давайте зазначимо, що в принципі ворог активно нарощує виробництво безпілотників, навіть таких простих, як «Молнія», яка суттєво заважає, наприклад, і робить далі терористичні акти на Харківщині. Знов-таки ворог активно використовує безпосередньо FPV-дрони в прифронтових прикордонних містах, що наслідки є, коли б'ють по цивільному населенню. Тобто тут треба теж казати про певні наші можливості, тому що зрозуміло, що можна активно бити по території Російської Федерації, але безумовно ми не можемо зупинити ці мічні штурми, які, як ми бачимо, відбуваються на лінії боєзіткнення, але принаймні створити певні труднощі для роботи деяких засобів ураження. Про це треба казати. Добре, давайте ще про одну частину авіаційної складової. Військовий оглядач Ігаль Лєвін написав, що російські пропагандисти почали активно скаржитися, що уже поблизу передової фіксували застосування літаків F-16. Спочатку вони були помічені на Запорізькому напрямку, потім на півдні Донецької області. Причому, як вони пишуть, F-16 не задіяні до ударів по наземних цілях безпосередньо, але прикривають ракетами повітря-повітря інші українські літаки, власне, радянського зразка, які якраз працюють по бойових порядках ворога і по якихось там ближніх тилах. Що ви про це думаєте? Чи це просто росіяни, так шукають застосування в будь-якому разі F-16, чи це справді могло бути уже переходом на отой наступний етап, про який говорили з самого початку? Типу, F-16 заходять як частина протиповітряної оборони, а згодом будуть уже поступово залучатися і до виконання завдань ближче до лінії бойового зіткнення. Це як ви це бачите?
Почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про російську пропаганду, то давайте пригадаємо F-35, який блуждаючий F-35 в Чорному морі, який знищував російський А-50, який знищував Ту-22М3. Тобто ми кажемо про те, що російська пропаганда шукає виправдання своїй криворукості для того, щоб не виглядати там. Ну вони ж воюють з НАТО, вони ж не з Україною воюють. Але насправді давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про застосування F-16 на лінії бойового зіткнення, потрібно було пройти бойове злагодження, яке б дозволило нам би, наприклад, використовувати ці літаки. Я думаю, що по строках ми можемо казати, що зараз це бойове злагодження на тому етапі і відпрацювання по повітряних цілях в тилу дозволяє нам працювати як прикриття, наприклад, на лінії бойового зіткнення літаків наших Сухого або Міга, що дозволить працювати вже, наприклад, там їм більш комфортно, тому що вони будуть захищені, будуть прикриті з літаками F-16. Знову таки треба зрозуміти, що за останній час виділялась деяка фінансова допомога з боку Сполучених Штатів, яка дозволила би нам частково модернізувати або покращити деякі можливості літаків, знову таки з тими ж самими ракетами більшої дальності, якщо ми кажемо про повітря-повітря. Ну і давайте повернемося до того, що є чим працювати, наприклад, по поверхні, тобто ми кажемо про авіабомби, які можуть кріпитися під крило F-16, що дозволить суттєво вплинути на спроможності Російської Федерації просуватися по лінії бойового зіткнення. Знову таки, давайте зазначимо, що ми і далі потребуємо суттєвого покращення ситуації в повітрі за рахунок знищення наземних систем протиповітряної оборони, які активно ворог використовує на лінії бойового зіткнення. Тому що ворог активно використовує їх для того, щоб за рахунок літаків Сухого, власне, Су-30 або Су-35 підсвічувати, наприклад, повітряні цілі, наші борти і працювати по них вже безпосередньо системами С-400. Але давайте згадаємо, що за останній час відбувається знищення деяких систем протиповітряної оборони, що дозволяє нам більш комфортно відчувати себе в повітряному просторі. І знов наголошую, що авіаційна складова дуже важлива. Ми потребуємо збільшення авіапарку сучасними літаками. Ми потребуємо насправді модернізації F-16 наявних, принаймні бажано є все ж таки отримати блок 70 для того, щоб все ж таки більш так потужно виступити проти російської авіації. Але тим не менше ми кажемо про те, що є потреба в з'єднаної компоненті, тобто коли ми зможемо працювати активно із системами наземної протиповітряної оборони, навіть радянського зразка, і безпосередньо за рахунок інших бортів, тобто для того, щоб якісно координувати весь театр дії в повітрі. Ну і наостанок, як головна фраза, то ж треба зрозуміти, що все ж таки перемога на землі кується в небі. Так, це цікава фраза. Слухайте, ще одна історія, тепер уже знову ж таки від росіян, але тепер уже про французькі літаки. Вони пишуть про що французькі міражі, які мали прибути, власне, до кінця січня 2025 року, а сьогодні, нагадую, 27 січня, не було жодної офіційної інформації про те, чи вони прибули, чи вони ще не прибули, але в Росії вже, значить, припускають, що за рахунок міражів чи за допомогою міражів можна буде якось суттєво покращити застосування саме французьких керованих авіабомб і крилатих ракет. А «Хаммер» Україні активно передавалися. Це ми пам'ятаємо ще по минулому року. І цими бомбами працювали, цими молотами працювали, власне, з літаків радянських зразків. «Storm Shadow» теж французька історія, точніше вони їх називають «Скальп», і теж воно працювало уже із літаків радянських зразків. Що можуть поміняти, що може поміняти оця одна ланка міражів, з якої, наскільки я пам'ятаю, все мало початися в Україні? Насправді треба зрозуміти, які задачі будуть виконувати ці міражі. Треба зрозуміти, що якщо ми будемо казати про застосування, наприклад, систем повітря-поверхня, то розуміти відстань роботи цих ракет, знов таки, треба зрозуміти, що «Міраж» також може виконувати задачі по прикриття інших бортів в повітрі. І ми дуже хочемо, щоб «Міражі» почали використовувати, наприклад, ракети «Storm Shadow» і «Скальп». Це ж знов-таки дозволить нам працювати виконувати більш стратегічні задачі, якщо ми кажемо про удари по
території Російської Федерації. Але безумовно, знов таки хочу зазначити, що офіційних підтверджень будь-якого застосування на лінії бойового зіткнення ми зараз не побачимо, і це, на мою думку, правильно, тому що така робота потрібна відбуватися в тиші, що дозволить більш якісно потім показати можливості своїх ворогу. Ну, тобто, по суті, якщо на Росії щось вибухає, тому що сьогодні зранку Євген Дикий у нашому ефірі зробив припущення, що цей удар по Орловській області, де був знищений склад з шахедами, і там окремо було зазначено, що це була уражена бетонна споруда. Ми раніше не чули про якісь бетонобойні українські дрони, тож Євген Дикий припустив, що там могла працювати ракета, Storm Shadow або Скальп. Отакі речі можна якось складати в одну кучку, чи як ви про це думаєте? Відстань нам дозволяє використовувати даний тип озброєння, тому знов-таки давайте згадаємо, що у нас є переобладнані Су-24, які можуть працювати по цих цілях. Тому знов-таки треба зрозуміти, що у нас є можливості використовувати деякі навіть дрони з урахуванням корисного навантаження, які в комплексі, тобто коли декілька дронів застосовуються, можуть впливати на такі там бетонні споруди. Зрозуміло, що краще використовувати Storm Shadow, краще використовувати Скальп, краще використовувати Атакамс. Але, повторюся, якщо ми кажемо про об'єкт, який знаходиться в Орловській області, то з Чернігівщини там близько 200 кілометрів до нього. Добре. Ну і ще одне хотів з вами обговорити про одну перспективу. Видання Defense Express пише, що в рамках військової допомоги від Сполучених Штатів, до України працюють зараз над створенням ракетобомби з перспективною системою самонаведення за програмою ERAM. Її характеристики зараз утаємничені. Єдине, що уже опубліковано, дальність застосування 463 кілометри. І от що ви про це думаєте? Що ви думаєте про такі перспективи і про такі розробки? Чи справді можна розраховувати, що Сполучені Штати, які для себе розробляли цю історію, зараз туди підключили також Україну, Данію та Нідерланди? Це з офіційного повідомлення. І далі щось таке цікаве і корисне може надійти Україні. Як ви це оцінюєте? Я думаю, що з урахуванням потреб, які зараз виникають, а це наявність озброєння, яке може працювати принаймні до 400 кілометрів, до 500 кілометрів, я би сказав, що це буде перспективним рішенням, тому що нам є потреба знищення важливих об'єктів на території Російської Федерації чи на території тимчасово окупованої України, саме за рахунок таких потужних засобів ураження. Тому що, погодьтесь, 450 кілограмів демократії виглядає набагато краще, ніж 75 кілограмів, навіть якщо там є певні можливості щодо цієї вибухової частини на дроні. Тому і знову-таки давайте повернемось до того, що дедалі більше ми бачимо спробу з боку будь-яких країн щодо озброєння, створення ракет або авіабомб, які мали велику кількість корисного навантаження, але працювали би з-під крила тактичної авіації, які би працювали на більшу відстань, там 300 міль, давайте так обмалюємо цю відстань, яка потребує для такого озброєння. Тому я думаю, що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що військовий сектор Сполучених Штатів, військовий сектор, військово-промисловий сектор України дуже зараз пов'язаний, є якісний обмін певної інформації, є зацікавленість з боку Сполучених Штатів. На жаль, ця зацікавленість стосується здебільшого можливості використання, тобто спробувати в реальних бойових дій з реальним ворогом, а не з ворогами, якими зустрічались до цього Сполучені Штати. Тобто ми кажемо про те, що в принципі вони зацікавлені в випробуванні будь-якого озброєння. І перша мета, яка є у них, це, на мою думку, все ж таки випробування зброї, а потім вже допомога Україні вирішувати інші питання. Тому що, наприклад, на фразу Трампа, коли він зазначив, що його предвиборна кампанія ґрунтувалась над тим, щоб створити Америку великою знову, мені хочеться запитати, а яку саме велику Америку? Тоді, коли жоден з американських президентів не розмовляв з Ясером Арафатом, коли не розмовляв з Саддамом Хусейном, Слободаном Мілошевичем і направляв туди війська і вирішував ці питання остаточно, чи велику Америку, яка буде домовлятися з терористом Путіним?
Ну так, це хороше питання, але ми також пригадаємо фразу, здається, Вінстона Черчилля про те, що Сполучені Штати завжди знайдуть найкраще рішення, але тільки після того, як перепробують усі інші. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Шановні, зараз коротка пауза, новини і далі продовжуємо спеціальний ефір. Хоча ні, зараз все ж таки я поправлюся, шановні, це моя помилка. Зараз слухаємо звернення президента України Володимира Зеленського, яке він записав напередодні ввечері. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.